З робочим візитом був у місті Хуст. Зустрівся з міським головою Володимиром Кащуком. Обговорили ряд важливих питань, аби в новому навчальному році всі заклади освіти могли розпочати заняття у режимі офлайн. Їх потрібно підготувати, а внутрішньо переміщеним особам, які там тимчасово проживають, не дати інше житло. Очільник Хуста запевнив, що місцева влада та громада долучаться і допомагатимуть людям, які постраждали від війни у вирішенні житлового питання. Знову, як це не прикро, зринає тема поширення ковіду. Щодня кількість нових випадків зростає, а отже, системі охорони здоров'я слід готуватися до ймовірного стрибка захворюваності вже восени. Хущина була серед тих районів, де кількість хворих на коронавірус була найбільшою. Зважаючи на густоту населення, зростання кількості мешканців району за рахунок ВПО, є підстави вважати, що в осінньо-зимовий період ця тенденція зберігатиметься. Тому обговорили можливість реконструкції та дообладнання інфекційного відділення Хуської районної лікарні та фінансування цього об'єкта з інших джерел, у тому числі і за рахунок місцевих бюджетів. Так пацієнти отримують якісні медичні послуги у комфортних умовах. Через бойові дії чимало важливих проєктів на паузі, зокрема і у сфері будівництва. Наголосив на тому, що важливо вберегти об'єкти, які активно зберігалися минулого року і завершення яких планувалося цьогоріч та в наступному 2023 році. Їх потрібно захистити від руйнувань. Місцевий очільник Хуста запевнив, що в бюджеті достатньо коштів для цього. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.